За останні 5 років парк імені Леніна, що на Червоному камені, кардинально змінився. Замість наметів з пивом тут встановили обладнання для скелелазів, зробили скейт-парк і 3 футбольних поля. Суботнього ранку дніпропетровці взяли до рук граблі та віники. Об'єктом генерального прибирання став молодіжний парк. Хочеться помочь своєму Дніпропетровську. Наш любимий город, да, і ми тут з удовольствием працюємо. Завзято порався і мер Іван Куліченко. Він зазначив, що це не просто прибирання, а організована підготовка до Дня міста. Сьогодні всі райони, наші комунальні організації, підприємства міста вийшли на уборку своїх територій. І ми в основному працюємо в містах общого пользування, парки, сквери. Охоче підтримали ідею мера щодо суботника і ті, для кого цей парк створювався – молодь. І фарбували, і гребли, і підмітали. А все, щоб життя стало ліпшим та здоровішим. Це не заставляють робити. Приємно, коли красиво вокруг. Раніше тут були лише лавки та дерева. Зараз парк починає розвиватися. З'являються спортивні майданчики та облаштовані зони відпочинку. Допомагають у цьому підприємства та комунальні заклади Дніпропетровська. Із міського бюджету поки не пішло ані копійчини. Будемо серйозно розвивати тут вуличний спорт, в тому числі і для дуже популярного воркауту. На наступний рік тут з'явиться все, що треба для тренувань скалолазів, і ідеї по поводу розвитку парку приймаються. Уже у вересні на День міста охочі прогулятися сучасним парком будуть приємно здивовані. Тут встановили дитячий майданчик і відкрили 3 футбольних поля. Анастасія Галкіна, Сергій Кочет, деталі.